Це кінцева зупинка на житломасиві «Західний». Раніше звідси на перемогу можна було доїхати 118-м автобусом, та потім його прибрали. Люди ж не згодні, вимагають повернути маршрут. Тетяна жаліється, коли під час карантину раптом зник автобус, стало особливо скрутно. Щоб доїхати до лікарні, за проїзд платила 60 гривень. Я тоді частіше їздила в лікарню, бо я стояла на учеті у лікаря. Зараз я, скажімо так, поборола це питання і менше їздю. А от інші пасажири скаржаться, щодня витрачають не лише чимало грошей, але й часу. Приходиться з пересадками. Пенсія не дуже дозволяє. Їздила від одного кінця до другого. Мені якраз устраювало. Зараз їжджу двома маршрутами. Отсюда добиратися до центру дуже тяжело. Це добре їздять 86-й, трамваї буває, що є і нету в таку погоду. Диспетчерка ж на це відповідає. Така, що ми 118-ту, чим її відкрити? Де взяти водіїв, щоб посадити, працювати? Проблему люди обговорюють і у соцмережах. У Фейсбуці навіть провели соцопитування. Більшість користувачів за те, щоб повернути маршрут. Той, хто скасував, нехай поїде кожен день у четверту лікарню. У мого чоловіка направлення на консультацію до судинного хірурга. Але хіба з перемоги літня нездорова людина може туди доїхати? Якби ви знали, як мешканці житломасиву «Західний» чекають 118-ту. 118-й маршрут не хочуть обслуговувати автопідприємства, кажуть у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Бо це не рентабельно та й фахівців не вистачає. Конкурс оголошували двічі. Останній – торік. Але… Не знайшлось бажаючих. Основною причиною є зараз дефіцит водіїв. Тобто водіїв на обслуговування навіть тих маршрутів, що зараз є, їх не вистачає. Зараз графік роботи водіїв він збільшився. Якщо в звичайний час вони працювали 3 через 3, то зараз це робота 4 через 2 або навіть 5 через 1 день. Проте конкурси на закриті маршрути оголошуватимуть знову, додають чиновники. Пасажири ж можуть писати свої пропозиції та зауваження у чат департаменту транспорту в Телеграм. Їхні думки враховуватимуть, запевняють у міськраді. Аймін Арнаут, Валерія Поцелуйко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».